Кислотний осад в Армянську – це наслідки спеки та відсутності опадів. Через це випаровуються кислоти з накопичувача підприємства «Кримський титан». Такі причини називають окупаційні урядовці в Криму. Тим часом продовжують скаржитися люди на погане самопочуття. Екологи ж на материковій Україні кажуть, що викиди перейшли на Херсонщину. Аналогічні скарги на погане самопочуття поступають від мешканців Чаплинського району. Що кажуть екологи та як вберегтися від наслідків лиха – далі в сюжеті. Автівки, велосипеди, предмети побуту і навіть кухонне приладдя. В Армянську буквально за одну ніч вкрилися дивним олійним жовто-зеленим нальотом. Навіть дерева і кущі вмить засохли. Місцеві мешканці підозрюють викид в атмосферу шкідливих речовин, бо в повітрі стійкий запах кислоти. Еколог Кирило Косоуров каже, з огляду на зовнішній вигляд нальоту – це наслідки дії кислоти. Така реакція, як іржа на металі, яка виникла протягом одної ночі, кажуть про велику концентрацію окислювачів, які потрапили в атмосферне повітря. Джерелом таких окислювачів можуть бути хімічні підприємства, які використовують кислоти в своєму технологічному процесі. Місцеві жителі підозрюють, отруїв їх та попсував господарство завод «Кримський титан», розташований неподалік. Якраз він і виробляє діоксин титану, який використовують для виробництва пластмаси, гуми та лаків. Таку попередню причину спершу назвали і окупанти. Пізніше казали, що, можливо, то й не титан, а содовий завод або бром. Та версія з викидом кислот має місце бути. Ось це накопичувач кислоти. Очевидець розповідає, територія геть висохла. Таке бачить уперше. То есть вот здесь вот должна быть уже вот вода вот эта вот. Оно все высохло. Вот, короче, высохло все. Воды вообще нету. Вон там где-то вдалеке что-то есть еще и все. Здесь вон все сухое. И реально вот в Филатовке вообще дышать нечем. Я приехал в Филатовку после Армянска, и я понял, что у нас еще все нормально в Армянске. Показуємо відео кисловідстойника екологу. Каже, це підтверджує його висновки. Те, що ми побачили на відео, це відстійник кислотних шламів, який, в принципі, може бути законсервований водою. Тобто вода не дозволяє пилу з цими речовинами небезпечно потрапляти в повітря. І, наскільки я бачу, він зараз абсолютно сухий, і тому абсолютно може скластися така ситуація, коли цей пил потрапляє в повітря, і потім з повітрям воно потрапляє до помешкань, і відбувається така реакція. Ну, це технологічне порушення. За таких обставин еколог радить мешканцям зачиняти вікна в приміщеннях та робити вологе прибирання. А вражені ржею предмети не чіпати, бо можуть містити рештки кислот, а вони спричиняють опіки. Та місцеві мешканці вже скаржаться на погане самопочуття. Дихати стало важко, а на тілі з'явився сип. Задыхаться мы стали, нос вот першил, в горле першило, нос пек. Все вчера, когда начал ветер сюда, в часов 8 вечера. Вже встановлено, на кислотонакопичувачі заводу «Титан» виявили підвищення рівня сірководню у 10 разів. Причому при випаровуванні небезпечні речовини піднімалися у верхні прошарки атмосфери. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко каже, неконтрольовані викиди підприємств або ж токсичний пил від їхніх стоків надзвичайно шкідливі для здоров'я. В першу чергу це пошкодження органів дихання, ураження органів дихання. Але це також впливає на весь організм. Це токсичні речовини, які можуть викликати мутагенні процеси в організмі, або в тому числі можуть викликати розростання злоякісних пухлин. Тим часом в Армянську комунальники обробляють дороги розчином соди, аби нейтралізувати дію хімічних опадів. Але Тетяна Тимочко наголошує, викиди перейшли вже на Херсонщину. Аналогічні скарги на погане самопочуття фіксуються від мешканців Чаплинського району. Олена Стецюк, Дмитро Шишкін, Раміль Єнікеєв, Заман, АТР.